Зрозуміло, що ті люди, які обрали для себе чарку перед людським життям, мають бути жорстко покарані. І позбавлення їх прав – це, я вважаю, дуже гуманний спосіб не лише їх покарання, а й профілактики цього питання, аби більше вони ніколи не могли поставити під ризик безневинних людей, які вийшли на дорогу, плануючи своє життя на майбутнє, плануючи життя своїх родин, а зустрілися з п'яним алкоголіком за кермом. Підтримуючи цю ідею, ми свого часу запропонували аналогічний законопроект, який передбачає довічне позбавлення права на керування транспортним засобом, але ще й розширює те коло правовідносин, яке треба врегулювати, і на проїзд на червоне світло. Особа, яка на червоне світло свідомо, порушуючи правила, ставить під небезпеку учасників інших дорожнього руху і просто пішоходів, має понести відповідальність. Спочатку адміністративно, а потім теж і кримінально, і позбавлення прав. Тому ми є прихильниками ідеї позбавлення прав за керування в п'яному. Ми є прихильниками і намагаємо, щоб після того, як проголосуємо законопроект, який був запропонований фракцією Ляшка, повернутися до нашого законопроекту, який передбачає в тому числі і позбавлення прав алкоголіків, але і відповідальність, і позбавлення прав тих осіб, які систематично порушують правила дорожнього руху, проїжджаючи на червоне світло.